Чи бувало у вас таке, що тіло вже лежить у ліжку, навколо панує тиша, але у вашій голові продовжується справжня війна? Думки біжать одна за одною. Страхи змінюють сумніви. Спогади про минуле змішуються з тривогою за майбутнє. І що більше ви намагаєтеся заспокоїтися, то сильніше цей внутрішній шум поглинає вас. Здавалося б, ніхто цього не бачить. Люди навколо усміхаються, життя триває. Але всередині вас відбувається щось страшне. А тепер дозвольте поставити вам ще одне запитання. Що, якщо ця боротьба має духовну причину? Що, якщо існує причина, про яку більшість людей навіть не здогадується? Сьогодні я відкрию вам біблійний секрет, який допоміг тисячам людей знайти мир посеред найсильнішої бурі. Але прошу вас дослухати до кінця, тому що найважливіше відкриття чекає попереду. І якщо ви вірите, що Бог здатний змінити будь-яку ситуацію, просто зараз підпишіться на канал. Тут ми разом відкриваємо істини, які можуть змінити не лише день, а й усе життя. Я служу Господу вже багато років, і можу чесно сказати, одна з найнебезпечніших битв відбувається не навколо нас. Вона відбувається всередині нас. Саме в розумі народжується страх. Саме в розумі починаються сумніви. Саме там ворог намагається переконати людину, що вона самотня, покинута або приречена. Але ось що важливо. Біблія показує зовсім іншу картину. У посланні до римлян сказано: «Не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму». Це означає, що Бог бачить корінь проблеми значно глибше, ніж ми думаємо. Він знає, що змінене життя починається зі зміненого мислення. Та більшість людей намагаються боротися лише з наслідками. Вони хочуть миру без оновлення розуму, хочуть спокою без довіри Богові, хочуть свободи без духовної перемоги. І саме тому багато хто роками ходить по колу, не розуміючи, чому тривога повертається знову і знову. Одного разу до мене звернувся чоловік. Зовні він здавався успішним. Робота була стабільною, родина поруч. Ніхто навіть не підозрював, що ночами він майже не спить. Його розум постійно малював найгірші сценарії. Він боявся втратити все. Боявся майбутнього, боявся навіть власних думок. І ось одного дня він сказав слова, які я не забуду ніколи. «Я більше не можу жити у власній голові». Коли я почув це, моє серце здригнулося, тому що тисячі людей сьогодні переживають те саме. Можливо, зараз ви слухаєте мене і впізнаєте себе. Запам'ятайте це. Ви не самі. І саме тут починається головне. Бог не створив вас для життя в постійному страху. Якщо ця тема торкається вашого серця, напишіть у коментарях слово «мир». А також підпишіться на канал, щоб не пропустити продовження цієї надзвичайно важливої розмови. Але те, що сталося далі, здивувало навіть мене. Ми відкрили Біблію та прочитали слова з послання до Филип'ян. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі». Зверніть увагу на одну деталь. Бог не просто обіцяє мир. Він обіцяє мир, який перевищує людське розуміння. Це означає, що обставини можуть ще не змінитися, але всередині вже народжується спокій. Здається неймовірним, правда? Адже світ навчає нас шукати контроль над усім, а Бог говорить про довіру. Світ каже «думай більше», Бог каже «довір більше». І чим довше ми розмовляли, тим ясніше ставало, що справжня проблема була не в обставинах того чоловіка. Проблема була в тому, що страх зайняв місце довіри. А коли страх займає трон серця, мир залишає його. Саме тоді відбувся момент, який змінив усе. Той чоловік став на коліна і вперше за довгий час щиро звернувся до Бога. Без красивих слів, без релігійних фраз, лише з розбитим серцем. І він сказав: «Господи,
Я більше не можу нести це сам. У цю мить почалося те, що важко пояснити людською логікою. Не зникли миттєво всі проблеми, не змінився світ навколо, але змінилося щось усередині нього. Наче важкий камінь упав із душі, наче темрява відступила перед світлом. І тоді я зрозумів ще глибше одну істину. Бог очищає розум не силою людських зусиль, а силою своєї присутності. Але найголовніше відкриття про те, як саме Господь звільняє людину від руйнівних думок, ще попереду. Якщо ви хочете дізнатися продовження, обов'язково підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Боже, очисти мій розум». Попереду найсильніша частина цієї історії. Багато людей помилково думають, що очищення розуму відбувається миттєво, наче достатньо однієї молитви, і всі тривоги зникнуть назавжди. Але дозвольте сказати вам правду, яку я сам зрозумів лише через роки служіння. Бог дуже часто діє інакше. Він не просто прибирає думки, він навчає нас перемагати їх. І це величезна різниця. Коли ізраїльтяни виходили з Єгипту, Господь міг перенести їх до обіцяної землі за одну мить. Але він повів їх дорогою. Через пустелю, через випробування, через моменти, коли здавалося, що виходу вже немає. Чому? Тому що Бог змінював не лише їхнє місце перебування. Він змінював їхнє мислення. Сьогодні багато віруючих хочуть нове життя, але продовжують мислити по-старому. Вони досі слухають голос страху більше, ніж голос Бога. Але ось що важливо. Перемога починається в ту мить, коли ви вирішуєте довіряти Божому Слову більше, ніж власним страхам. І те, що сталося далі в історії того чоловіка, відкриває надзвичайну таємницю. Через кілька тижнів після нашої розмови він знову прийшов до мене. Я уважно подивився на нього і помітив щось незвичайне. Обличчя залишилося тим самим. Обставини майже не змінилися. Але в його очах з'явився спокій, якого раніше не було. Я запитав його, що сталося? І його відповідь змусила мене замислитися. Він сказав: «Я зрозумів, що більшість моїх страждань походила не від реальних подій, а від уявних катастроф, які я постійно прокручував у своїй голові». Я мовчав кілька секунд, тому що це була правда. Скільки людей сьогодні мучаться не через те, що вже сталося, а через те, чого, можливо, ніколи не станеться? Скільки безсонних ночей викликані не реальністю, а страхом перед нею? Запам'ятайте це. Ворог часто атакує не ваше сьогодення. Він атакує ваше майбутнє у вашій уяві. Саме там він сіє паніку, тривогу і безнадію. Але Бог приходить, щоб повернути вас у реальність своєї присутності. І саме тут починається головне. Одного дня під час молитви я відкрив Псалом 22 і перечитав знайомі слова. «Навіть коли я піду долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені». Раптом я побачив щось надзвичайне. Давид не сказав, що долини не буде. Він не сказав, що труднощі зникнуть. Він сказав дещо значно сильніше. Бог буде поруч, посеред темряви. І в цей момент мене наче пронизало откровення. Більшість людей чекають, поки зникне темрява, щоб заспокоїтися. Але Господь пропонує мир ще до того, як ситуація зміниться. Чи відчуваєте ви силу цієї істини? Якщо так, напишіть у коментарях «Бог поруч». І не забудьте підписатися на канал, тому що далі ми торкнемося того, про що майже ніхто не говорить, хоча саме це часто стає причиною внутрішніх мук і духовного виснаження. Є одна небезпечна пастка, у яку потрапляють навіть віруючі люди. Вона майже непомітна, вона не виглядає як великий гріх, але її наслідки можуть бути руйнівними. Це звичка постійно прокручувати негативні думки. День за днем. Знову і знову. Людина думає, що просто аналізує ситуацію. Насправді ж, вона годує власний страх. Вона ніби підливає масло у вогонь тривоги. І з часом
Ця тривога починає керувати її життям. Але Біблія говорить, про що тільки правдиве, що чесне, що справедливе, про те думайте. Бог не випадково дав цю настанову. Він знає, що напрямок наших думок зрештою визначає напрямок нашого життя. Те, чим ми наповнюємо розум сьогодні, завтра стане станом нашого серця, а післязавтра – нашою реальністю. Саме тому очищення розуму є не другорядною темою, а питанням духовного виживання. Того вечора, коли я молився за людей, які борються з нав'язливими думками, я відчув сильне внутрішнє переконання. Бог ніби говорив: «Скажи їм, що вони не приречені». І я кажу це зараз вам. Ви не приречені жити у страху. Ви не приречені прокидатися серед ночі від тривоги. Ви не приречені бути рабом власних думок. Христос прийшов не лише спасти душу. Він прийшов принести свободу всій людині. Але ось що важливо. Є ще одна прихована причина, через яку багато людей роками не можуть знайти справжній мир. Вона набагато глибша, ніж здається. І коли ви дізнаєтеся про неї, багато речей у вашому житті стануть на свої місця. Якщо ви відчуваєте, що Бог говорить до вашого серця прямо зараз, підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Я обираю мир Божий». Бо попереду відкривається істина, яка може змінити все. Того вечора, коли я молився за людей, які борються з нав'язливими думками, я відчув сильне внутрішнє переконання. Бог ніби говорив: «Скажи їм, що вони не приречені». І я кажу це зараз вам. Ви не приречені жити у страху. Ви не приречені прокидатися серед ночі від тривоги. Ви не приречені бути рабом власних думок. Христос прийшов не лише спасти душу. Він прийшов принести свободу всій людині. Але ось що важливо. Є ще одна прихована причина, через яку багато людей роками не можуть знайти справжній мир. Вона набагато глибша, ніж здається. І коли ви дізнаєтеся про неї, багато речей у вашому житті стануть на свої місця. Якщо ви відчуваєте, що Бог говорить до вашого серця прямо зараз, підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Я обираю мир Божий». Бо попереду відкривається істина, яка може змінити все. Я пам'ятаю одну жінку, яка роками жила в постійному страху за своїх дітей. Вона перевіряла телефон десятки разів на день. Кожна затримка дзвінка викликала паніку, кожна новина ставала причиною для хвилювання. Вона настільки звикла до тривоги, що почала вважати її нормальною частиною життя. Але одного разу, під час молитви, вона раптом усвідомила дещо важливе. Усі ці роки вона більше вірила своїм страхам, ніж Божим обітницям. Ця думка буквально приголомшила її. Вона плакала, вона молилася, вона каялася не тому, що була поганою людиною, а тому, що дозволила страху зайняти місце довіри. І саме тут починається головне. Коли людина повертає Богові те місце, яке належить йому по праву, всередині починається справжнє зцілення. Не миттєве, але глибоке і дуже реальне. Проте існує ще одна небезпека. Вона особливо підступна, тому що здається абсолютно невинною. Це постійне споживання страху. Так, саме страху. Подивіться навколо. Стрічки новин переповнені тривожними повідомленнями. Соціальні мережі щодня підкидають нові причини для занепокоєння. Люди годинами слухають негативні історії, а потім дивуються, чому не можуть знайти мир. Але ось що важливо. Наш розум схожий на сад. Якщо постійно засівати його насінням страху, там не виросте спокій. Якщо день за днем наповнювати себе темрявою, буде важко бачити світло. Саме тому Давид говорив: «Слово Твоє – світильник для ноги моєї». Божа істина очищає розум так само, як чиста вода очищає забруднене джерело.
Чим більше Божого Слова входить у ваше серце, тим менше місця залишається для брехні, страху та безнадії. І багато хто зараз починає розуміти, чому роками не міг знайти внутрішнього спокою. Але зараз я хочу поставити вам дуже особисте запитання. Що саме наповнює ваші думки перед сном? Про що ви думаєте, коли залишаєтеся наодинці? Які голоси звучать у вашій голові найголосніше? Голос страху? Голос осуду? Голос минулих помилок? Чи, можливо, голос Бога? Не поспішайте відповідати, тому що відповідь на це запитання може багато чого пояснити. Запам'ятайте це. Те, що постійно займає ваш розум, зрештою починає керувати вашим життям. Саме тому Сатана так наполегливо бореться за вашу увагу. Він знає, якщо заволодіє думками, то вплине на рішення. А якщо вплине на рішення, то спробує вплинути на долю. Але Бог сьогодні руйнує цей ланцюг. Бог кличе вас назад до свободи. Якщо ви відчуваєте це всім серцем, напишіть у коментарях: «Господи, наповнюй мій розум світлом». І обов'язково залишайтеся до кінця цієї історії. Одного разу, під час нічної молитви, я пережив момент, який назавжди залишився в моїй пам'яті. Навколо була тиша, усе місто спало, але в моєму серці відбувалося щось особливе. Я молився за людей, які роками боролися з тривогою, страхами та нав'язливими думками. І раптом прийшло дуже сильне усвідомлення. Бог не хоче просто заспокоїти твої емоції. Він хоче звільнити твою особистість. Він хоче повернути тобі ту свободу, яку ворог крав роками через страх, сумніви та внутрішній хаос. І саме тоді я зрозумів, найважливіша битва ще попереду. Тому що існує один останній бар'єр, який заважає багатьом людям увійти в Божий мир повністю. І коли цей бар'єр буде зруйнований, почнеться справжня трансформація. Якщо ця історія торкається вашого серця, підпишіться на канал просто зараз і напишіть у коментарях: «Я довіряю Богові». Попереду найсильніше откровення всієї цієї розповіді. І ось ми наближаємося до того бар'єра, який часто залишається непоміченим навіть для щирих віруючих. Цей бар'єр – непрощення. Так, саме непрощення. Багато людей роками шукають мир, але продовжують носити в серці старі образи. Вони пам'ятають слова, які їх поранили, пам'ятають зраду, пам'ятають несправедливість. Зовні вони живуть далі, але всередині залишаються прив'язаними до болю минулого. А тепер задумайтеся, як може розум бути спокійним, якщо серце продовжує кровоточити? Як може душа відпочивати, якщо в ній постійно звучить відлуння старих ран? Але ось що важливо. Прощення не означає виправдати зло. Прощення означає перестати бути його в'язнем. Саме тому Христос так багато говорив про прощення. Він знав, що образа здатна роками отруювати думки людини. І доки вона живе в серці, справжній мир залишається недосяжним. Саме тут для багатьох починається шлях до справжнього звільнення. Я пам'ятаю чоловіка, який понад 10 років не міг пробачити свого батька. Щоразу, коли він згадував дитинство, у ньому піднімалася хвиля болю. Він намагався будувати нове життя, ходив до церкви, молився. Але всередині залишалася темна кімната, двері якої він не хотів відчиняти. І одного дня, під час молитви, він почув просте, але дуже сильне запитання: «Чому ти продовжуєш нести те, що я готовий забрати?» Ці слова розбили його захист. Він довго плакав. Він роками звинувачував інших, але раптом зрозумів, що сам тримався за свій біль. Запам'ятайте це. Іноді Бог не може наповнити наші руки новим благословенням, тому що вони досі міцно тримають старий тягар. І коли той чоловік щиро простив,
сталося щось дивовижне. Його думки почали змінюватися. Тривога втрачала силу. Нічний неспокій відступав. Мир почав повертатися туди, де роками панував внутрішній хаос. Але існує ще одна причина, через яку думки не дають людині спокою. Вона значно глибша, ніж просто страх чи образа. Це втрата духовного фокусу. Коли Петро йшов по воді до Ісуса, він робив неможливе. Він перемагав закони природи. Але в яку мить почав тонути? Не тоді, коли з'явилися хвилі, не тоді, коли здійнявся вітер. Він почав тонути тоді, коли перевів погляд з Христа на бурю. Чи бачите ви цю істину? Багато людей сьогодні роблять те саме. Вони дивляться на проблеми більше, ніж на Бога. Вони аналізують небезпеки більше, ніж Божі обітниці. Вони вдивляються в темряву настільки довго, що перестають помічати світло. І саме тут починається головне. Мир приходить не тоді, коли зникає буря. Мир приходить тоді, коли ми знову дивимося на того, хто сильніший за будь-яку бурю. Саме тому Бог сьогодні закликає вас повернути свій погляд до нього. І ось одного разу під час служіння відбулося дещо незвичайне. Після проповіді до мене підійшла літня жінка. Її очі були наповнені сльозами. Вона тихо сказала: «Я 40 років жила в страху. Я боялася майбутнього, боялася хвороб, боялася втратити близьких. Але сьогодні я зрозуміла, що весь цей час Бог залишався вірним, навіть коли я сумнівалася». Її слова вразили мене до глибини душі, тому що це була правда не лише про неї, це правда про багатьох із нас. Скільки разів Бог уже проводив нас через труднощі, скільки разів підтримував, коли ми думали, що все втрачено, скільки разів відкривав двері там, де ми бачили лише стіну. Але людська пам'ять часто швидко забуває Божу вірність, а страх користується цим забуттям. Саме тому так важливо згадувати Божі перемоги. Вони стають зброєю проти тривоги та сумнівів. І зараз, можливо, хтось слухає ці слова саме в той момент, коли в його житті панує справжня буря. Можливо, ви втомилися боротися. Можливо, ваш розум виснажений безкінечними переживаннями. Можливо, ви вже майже втратили надію. Але я хочу сказати вам дещо дуже важливе. Не здавайтеся. Не дозволяйте страху написати фінал вашої історії. Бог ще не сказав останнього слова. Запам'ятайте це. Те, що сьогодні здається кінцем, завтра може виявитися початком найбільшого Божого чуда у вашому житті. І зовсім скоро ми підійдемо до фінального відкриття, до найсильнішої біблійної істини про те, як Господь остаточно очищає розум людини та наповнює її надприродним миром. Якщо ви готові прийняти цю істину, підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Я обираю Божий мир». Попереду найважливіша частина всієї розповіді. І ось ми підійшли до фінального відкриття. Після багатьох років служіння, тисяч розмов, молитов і людських історій, я побачив одну закономірність. Найбільший мир приходить не тоді, коли людина отримує відповіді на всі свої запитання. Найбільший мир приходить тоді, коли вона знаходить Божу присутність. Подумайте про це. Ми часто просимо Бога пояснити нам кожну проблему, показати майбутнє, відкрити всі деталі. Але Господь дуже часто робить щось значно більше. Він дає самого себе. Коли Мойсей стояв перед невідомістю, Бог не показав йому весь шлях наперед. Він сказав: «Моя присутність піде з тобою». І цього виявилося достатньо. Але ось що важливо. Багато людей шукають мир як окремий дарунок, забуваючи, що справжній мир завжди народжується з близькості до Бога. Коли Його присутність наповнює серце,
Думки поступово втрачають свою руйнівну силу. Страх починає відступати, темрява більше не здається всемогутньою. І саме тоді починається справжня свобода. Я хочу, щоб ви уявили людину, яка роками носила на плечах величезний камінь. День за днем, рік за роком. Вона звикла до цього тягаря настільки, що почала вважати його частиною себе. І раптом, одного дня, цей камінь забирають. Що вона відчує? Полегшення, свободу, легкість. Саме так діє Бог. Він не просто змушує вас терпіти біль сильніше. Він приходить, щоб зняти тягар. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Зверніть увагу, він не сказав «спробуйте впоратися самі». Він не сказав «станьте сильнішими». Він сказав «прийдіть до мене». Запам'ятайте це. Найважливіший крок до миру – це не ще одна спроба контролювати життя. Це рішення наблизитися до Бога. Бо там, де його присутність, страх втрачає владу. Там, де його світло, темрява більше не може панувати. І саме тут починається найглибша трансформація. Людина перестає бути рабом кожної випадкової думки. Вона більше не реагує панікою на кожну проблему. Вона більше не дозволяє страху диктувати свої рішення. Чому? Тому що в її серці з'являється новий центр тяжіння – довіра Богові. І навіть якщо труднощі ще залишаються, всередині вже народжується спокій. Саме про це говорив пророк Ісая. «Твердого духом ти збережеш у досконалому мирі, бо на тебе надіється він». Яка сильна обітниця! Не тому мир, що все ідеально, не тому мир, що немає проблем, а тому мир, що серце навчилося покладатися на Господа. І якщо зараз ви відчуваєте, як ці слова торкаються вашої душі, не ігноруйте цей момент. Можливо, саме зараз Бог стукає у двері вашого серця, запрошуючи вас до нового життя, без постійного внутрішнього шуму. Сьогодні я хочу звернутися особливо до тих, хто вже майже зневірився, до тих, хто роками прокидається з тривогою, до тих, хто посміхається людям, але потайки плаче вночі, до тих, хто втомився від безкінечної боротьби у власній голові. Послухайте мене уважно. Ви не самотні. Бог бачить кожну вашу сльозу. Він знає кожну думку, яка мучить вас. Він знає кожен страх, про який ви нікому не розповідаєте. І він не відвернувся від вас. Навпаки, саме зараз Господь простягає вам руку. Але ось що важливо. Ви повинні зробити свій крок назустріч. Відпустіть контроль, віддайте йому свій страх, віддайте свої тривоги, віддайте свої безсонні ночі, віддайте все те, що виснажувало вас роками. Тому що Бог ніколи не просив вас нести цей тягар самотужки. І на завершення я хочу залишити вам одну істину, яка змінила життя незліченної кількості людей. Мир Божий – це не відсутність бурі. Мир Божий – це присутність Христа посеред бурі. Саме тому навіть у найтемніші моменти життя ви можете залишатися непохитними. Саме тому навіть тоді, коли навколо хаос, усередині може жити надприродний спокій. Сьогодні ваш розум не повинен залишатися полем битви. Він може стати місцем Божої присутності. Ваші думки не повинні бути в'язницею. Вони можуть стати джерелом надії. Ваше серце не повинно жити в постійному страху. Воно може жити у свободі. Якщо ця розповідь торкнулася вас, прямо зараз підпишіться на канал, щоб не пропустити нові послання, які зміцнюють віру та дарують надію. І обов'язково напишіть у коментарях: «Господи, очисти мій розум і наповни мене своїм миром». Нехай Бог благословить вас, зміцнить вас і подарує той мир, який перевершує будь-яке людське розуміння.